джерело найчастіше криниця, з якої черпають навіть нову. Вона І ми цим заходом хочемо привернути увагу дітей до важливості цього дня і пояснити, наскільки необхідно бути грамотним в наш час, і що грамотність є одним із найважливішим інструментом по нашому житті. Кожен учасник заходу міг перевірити свої знання з української мови, а також ерудицію, розгадуючи кросворди. Ділиться вчитель української мови і літератури Валентина Старушок. Сьогодні така собі невеличка лінгвістична вікторина. Будуть кросворди, будуть запитання, будуть тести, ну і, звичайно, вірші про рідну українську мову. Щоб бути грамотним, потрібно вивчати українську мову, так вважають учні 6 класу Маргарита Мокра та Арсен Залінецький. Ну, це бути освіченою, багато знати, багато читати і гарно знати свою мову. Потрібно розмовляти чисто українською мовою, гарно слухатись, читати книжки багато. День грамотності у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 перших-третіх ступенів імені академіка Михайла Павловського відзначили вперше. Андрій Гуменний, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.